сірі будівлі, робота, побут, щоденні справи, людина, робот. Нічого собі, у нас народилася Рима. І це не просто так, адже сьогодні, 19 квітня, світ відзначає День поезії та творчого мислення. Саме вірші допомагають багатьом відволіктися від щоденної метушні та сірих буднів, подивитися на цей світ інакше та розширити власний світогляд. Недарма видатна Ліна Костенко писала: «Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі». Як часто римована творчість торкається душі наших народних експертів? Поцікавимося в них самих. Тільки Шевченка заповіт, все. А можете процитувати? Як умру, то поховайте мене серед степів широких, на Вкраїні милі, що плани широкополі і Дніпро, і кручі, було чути, було видно, як реве Дніпр ревучий. Це все, що я пам'ятаю зі школи. Мені дуже подобаються деякі вірші Тараса Шевченка, але я не знаю на пам'ять, якщо чесно. А якщо зарубіжної літератури, то, мабуть, мені дуже подобаються вірші Єсеніна, Маріни Цвітаєвої, Анни Ахматової та Лермонтова Михайла. Ребенок любить про бетонні мішалки, різні, про техніку. Ну, у нас є от про джип любимий стих. Джип приобрели сусіди, де угодно він проїде. Пушкіна «Мороз і сонце» – школьна програма. Пишу о любви, і о природі, о красивому. І от навіть відважилась на нравоучительні теми, можливо, не можу. Давайте, от одна із книг у мене. Ну, що ж вам прочесть? У житті є приливи і відливи. И это посылается с небес. Но чтобы жить полегче было, для этого Христос воскрес. Читаем Есенина «Сыпь гармоника». Такое нельзя говорить на широкий экран. Ну он матерный, вы что? Леся Українка, Тарас Шевченко. Ну ті, що навчали в школі взагалі. Я надаю перевагу в основному Шевченку. Його творчість подобається тим, що свого часу вона була направлена проти самодержавства. І вона виявляла, витягала на поверхню буденність життя. Те, яке закривалося, яке не показувалося. Шевченка. А які саме вірші його? Мені 13-й минало. Я працюю вчителем початкових класів, тому я дуже часто зустрічаюся з тим, що ми вивчаємо на пам'ять саме вірші наших українських поетів. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співачі йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. А далі вчителька не пам'ятає.